Мало, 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 грошей мало в кишенях людей. Ніц без них не тішить, все дістало, як нема грошей, то зле бува. І це не тільки слова, але в кого ж чим погано, той про це співа, той про це співа. Давайте будемо починати літературно-кулінарну творчу зустріч, яка називається «Книжечка на кухню». От, був такий дядько теж лисий із вусами, який весь час нагадував, що він Микола Вересень. Я не Микола Вересень, мені простіше. І оскільки ми сьогодні працюємо по контрасту, то в мене сьогодні взагалі дуже проста задача. От, мені достатньо жахливо виглядати і плести всякі дурниці, тому що гарною і розумною у нас сьогодні є кому бути. От, відповідно, представляю вам людину, яка недавно прикрасила собою Національну спілку письменників України. Людина, яка вміє писати цікаво про те, що всі знають, і писати захоплююче про те, що ще поки що не знає ніхто. Людина, яка взялася писати прозу, не починаючи з віршів. От, двома словами, Марія Лавринюк, яка в нашій серії «Книжечка на кухню» представила вже далеко не першу свою кулінарну книжку. Книжка називається «Полба». От, ну, літературознавці вже давно прийшли до думки, що паршивенька книжка має назву з чотирьох і більше слів, хороша книжка з трьох, геніальна з двох, а велика з одного. От. І чим це одне слово загадковіше, тим геніальніша книжка. Ну, в даному випадку статус про геніальність підтверджується на 100%. Отже, що воно таке «Полба» і з чим його їдять, вам розказує персональна авторка книжки Марія Лавринюк. По-моєму, вона одна з 10 людей, яка знає в Україні, що таке «Полба». Ну, власне, як Сергій сказав, це не перша моя книжка кулінарна. Полба – це такий злак про матір пшениці, яку зараз вирощують деяких таких органічних господарствах. Органічне землеробство, я роблю таку маленьку вставочку, це землеробство без залучення хімічних засобів захисту рослин і мінеральних добрив. Оскільки вона взагалі не сприймає хімію, вона від цього краще не родить. Тобто її немає змісту вирощувати, обробляючи поля хімії. І колись, кілька років тому, Сергій запропонував мені зробити малюнок на упаковку цього злаку. Якраз це було перед Різдвом. Ми зробили досить таку цікаву дівчину, дідуха, тітю. І, відповідно, мені подарували за то кілька упаковок цього злаку. Згадалась куття моєї прабабусі, яку вона робила. Виявляється, я її колись вже їла, але просто забула той смак, бо куті, якщо чесно, я не люблю. А це була дійсно та куття, яку я їла колись-колись в дитинстві, коли ще жила прабабуся. Ну і я почала досліджувати цей злак досить цікаво. В Біблії є багато згадок про цей злак. Історики вважають, що якраз хліб з полби був хлібом тайної вечері. Щодо кулінарних рецептів, такий цікавий вийшов нюанс. Ще Сергій не встиг мені передати упаковки полби, і я спробувала щось іншого приготувати. Чоловік сказав, що він цього їсти не буде, коли буде полба. Тоді він буде їсти те, що я приготую. Оскільки купила тоді пшеницю, от, ту, що ми використовуємо на куттю, смак взагалі не рівняється. Він взяв одну ложку і цю сказав, щоб я більше цього не бачив. Власне. Сергій тут, звичайно, погарячкував, сказавши, що
з одного слова назва книжки – це геніально. І роман з присмаком «Печериці», «Печериці в законі» я прочитала, ну і віддам належне, було цікаво, було захопливо. Про роман з присмаком «Печериці» розкаже Сергій, він автор. А «Печериці в законі» цікава така рівненська авториня, вона сама працює в прокуратурі, тож тему свого детектива кулінарного вона взяла, я думаю, з життя. Так що тут досить таки професійно написано і досить цікаво. Всередині кожної книжки є вкладки з рецептами, які життя відповідно. Ну, от якраз відкрила на плов. Тільки Катя в нас жінка, але може це буде цікаво і чоловікам. Деякі нюанси приготування каш з колби, їх можна застосовувати так само і до інших круп. Наприклад, рис, гречка, тенцак, перловка. Не знаю, як вас кажуть, у нас кажуть сирі тенцак. Найсмачніше буде, коли на ніч замочити, зранку зіляти воду, кілька разів перемити і на сухій сковорідці підсмажити, тоді вже додати цибульку, морквичку, можна окремо тушити м'ясо, і тоді виходить дуже смачна каша. Обов'язково намочувати, обов'язково підсушувати, тоді зовсім не той смак. Ну, раз ми вже згадали про книжечку «Печериці в законі», то книжечка надзвичайно цікава в першу чергу якраз побудовою сюжету, тому що, ну, ви знаєте, детектив – це два варіанти. Це або хтось зробив збитка і неясно, що з цим робив, хто зробив цей збиток, або відомо, хто зробив, відомо, що сталося, але неясно, що з цим зробити, що з цим робити далі. Ну і Валентина Люліч тут закрутила інтригу, в принципі, ну, як мінімум, не гірше, як це було у Фьодора Михайловича Достоєвського, тому що ви пам'ятаєте в «Злочині і карі» там на перших сторінках відомо, хто забив, на других сторінках відомо, чого забив. От, і тоді основне питання цього детективу – ну і що? І далі 600 сторінок іде про ну і що? Ну, зрештою, видно, що товариш Достоєвський був наш волинський автор, тому що якщо ми погортаємо таке цікаве явище української літургічної літератури, як «Почаївський богогласник», якому в цьому році, до речі, виповнюється 225 років, то ми зі здивуванням там побачимо прізвище протоієрея Івана Достоєвського, греко-католицького священника, який писав духовну лірику, який публікувався в Почаївському богогласнику і доводився нашому, ну, точніше, вже не нашому, класику прадіду. А жив тут на Волині. От, значить, так от, якщо в Достоєвського ключове питання детективів було «ну і що», то у Валентини Люліч в її детективах майже завжди ключове питання, герой завжди опиняється в ситуації між по закону і по-людськи. А оскільки в нас це діаметрально протилежні речі, а особливо в недавній обстановці покращення, от, то саме тому такі психологічні глибини, ці психологічні глибини потрапляє цей, ну, герой цього детектива. Разом з тим, тут дуже цікаво збалансована кулінарна частина, тому що тут європейська кулінарна традиція приведена у відповідність з нашими кулінарними можливостями з вітчизняними. Тому що, ви знаєте, не так давно одну жіночку госпіталізували в психіатричну лікарню з нападами істеричного сміху, які не могли зупинити на протязі 20 годин, а коли нарешті стабілізували її стан і спитали, а що ж з вами таке сталося, з'ясувалося, що бідолашна жіночка хотіла приготувати чоловікові щось смачного.
знайшла в чоловіка кулінарну книжку його бабусі, випущену ще в часи Олександра III. І перший рецепт, який я відкрився, починався словами: «Візьміть на 7 копійок гарного свинячого м'яса». Ну, відповідно. Тут таких великих вибадів немає, але є деякі надзвичайно хороші речі. Мені особисто дуже сподобалася ця капустяно-грибна запіканка, яка називається «Ситий на чай». Так, воно в інтернеті, воно блукає по інтернету і всі смакують. Так. От, ну і непоганий суп, значить таємниця слідства, так називається. Ну і менше страшно. Якщо наш захід варто вважати музичним, а захід, на якому є інструмент, можна вважати музичним. І оскільки ми тут говорили про Валентину Люліч, то я спробую так легенько наімпровізувати її пісню, тому що вона, от, на відміну від багатьох співаючих поетів, пише не тільки на свої слова, але й пише на слова поетів Рівненщини. І от, зокрема, є в неї такий цілий цикл віршів на ті тексти, і одна з найбільш ударних пісень в неї вийшла на вірш Анатолія Криловця, островського поета. Ти щоночі у мене в узголов'ї, викинь шите променем латаття, тих речей, що зв'язані любов'ю, буря ніякий не розігнати. Я б тебе вдягнув, як білу вишню, та борги обсіли, наче діти. Ну скажи, хіба погано вийшло? Вік вогню в серцях не остудити. Почуття вмирають у законі, істина відома і неприложна. Я ж тебе носитиму до скону, чисту, ніжну, вічну і тривожну. Сповняться і мрії, і надії, тільки ж треба сильно захотіти. Я тебе затримати не смію, я тебе не можу відпустити. І тепер ми добираємось до правофлангової книжки з нашої сьогоднішньої добірки. Книжечка називається «Роман з присмаком печериці». І писався він, починав він взагалі писатися як пародія. Пародія на оці безрозмірні наші мильні серіали, про, як я то називаю, про сліпих і вагітних, там, де завжди є якийсь трикутник, де ніхто не може визначитись, хто там кому чоловік, син, брат і взагалі. От, і спочатку це писалося як стьоб, писалося з тією метою, що усій хорошій людині, знаній волинській поетесі Юлії Бондючній, підійшла пора пересідати з віршів на прозу. Ну, знаєте, є в багатьох митців такий період, коли вірші вже не пишуться, а якщо їх коліном витискаєш, то вони вже не йдуть. От, ну, правда, в різних людей, в різні періоди життя це відбувається по-різному, але в неї явно період був саме той, коли вже явно треба було зістрибувати на прозу, а вона щось сама не то боялась, не то встидала зістрибувати, ну і все воно якось так не складалося. Ну, в результаті, якщо людина боїться чи встидається, то тоді найкращий метод все-таки штурхнути за плечко, сказати «роби, як я» і показати, як то робиться. І от, власне, такою шляхетною метою ми і почали роботу над цією повістю. Є тут, пересміюються деякі моменти так показуються іронічно, але разом з тим там вималювався цілком життєвий трикутник
який в нас часто буває набагато частіше, як в тих бразильських серіалах. Трикутник такого плану, що вона любить його, а він, сволоч така, любить свою роботу. О. Ну і, значить, далі там відбуваються різні перипетії, чи перипетії, як сказав би Арістотель. Ну і в результаті, коли головна героїня згадує, що хоча шлях до серця мужчини і починається в іншому місці, але лежить все одно через шлунок, то тоді потихеньку спочатку все вдається в неї, а потім в результаті того, що вдалося в неї, то починає вдаватися і мені. Ну і відповідно відбуваються отакі речі. От речі, значить, ну це будні такого інтелектуального трудового колективу, де взаємини коливаються часом від братніх взаємин монастиря до взаємин в серпентарії. Ви знаєте, як то буває, де більше двох геніїв на квадратний метр площі. От, ну і відповідно відбуваються такі ситуації. Часом комічні, часом трагікомічні, а часом комедійні. Тут кулінарія представлена таким чином, що разом з рецептами персонажі мандрують з західного флангу Європи до східного флангу Європи. Починається все англійським хлібно-грибним пудингом. От. Тому що ну, є така версія, що англійці розказують анекдоти про шотландську скупість саме для того, щоб сховати правду про те, хто на британських островах справді скупий. Бо такої кількості страв шершового хліба, яке знає англійська кухня, то навряд чи. Далі йде французький суп, ну як же без французького супу. Далі йде італійське різотто. До речі, саме італійці завели моду вирощувати печериці, і це було пов'язано з таким моментом, що досить багато монархів і кілька римських пап потерпіли через свою пристрасть до дикорослих грибочків. Коли з ними треба було вирішити питання, то проводили правильну роботу з кухаром. Кухар клав відповідний грибочок у відповідну страву. Ну і тодішні герольди оголошували, що Святіший Престол повідомляє про те, що ми зазнали непоправної праці на 36-му році життя. Ну і далі по тексту, хто застав гонки на лафетах, той пам'ятає. Таким чином, скажімо, прибрали папу Клементія VII. Таким чином прибрали французького короля Карла. Який він був по номеру? Карл VI він був. Причому з ним, з грибочками, працювали настільки акуратно, що він ще останніх 5 років свого царствування знаходився в стані далекому від адекватного, ну і підписував вже такі закони і укази, що на його фоні деякі наші прем'єри попередні, не будемо тикати пальцями, просто такі гіганти мислі. І сучасні дослідники аргументовано цілком доводять, що це його підбудовували. Ну і вирішити питання вдалося тільки одним способом, а саме в закритих об'ємах вирощувати печериці. Чому? Тому що печериця – один з небагатьох грибів, здатних рости без сонячного освітлення, не втрачаючи своїх корисних властивостей. Спочатку гриби почали вирощувати в підземеллях різних замків, а потім, коли мода на печериці досягла Франції, а точніше навіть не те, щоб мода досягла, але його величність король Людовік XIV, який війшов в історію Франції як король Сонечко, сказав, що він за стіл сідати не буде, якщо нас за столом не будуть печериці. Хлопці по глобусу і калькулятору прикинули, що купувати в Італії це буде занадто дорого, і почали думати, а що ж робити, власне кажучи. І додумались до радикально простих речей. З'ясували, що під містечком Париж є здоровечі катакомби, де ламали камінь для будівництва будинків. І з'ясували, що в тих катакомбах дуже хороший, сприятливий клімат, там завжди постійна температура, там правильна вологість, і відповідно печерички у них пішли. Віддали належне печерицям і голландці. Правда, в Голландії печериці оцінили набагато пізніше і оцінили неволею. Справа в тому, що
Голландія була доволі таки серйозно знищена в аграрному плані за наслідками Другої світової війни, а населення там збереглося, тому що там не було такого жорсткого окупаційного режиму, як у нас. І в Голландії виникла проблема, а чим голландське населення годувати? Сполучених Штатів привезли їм ідею інтенсивного птахівництва. Все нормально, поробили птахоферми, курочки їдять, курочок б'ють, все нормально. Одна проблема, курочки мали одну нехорошу манеру, принаймні раз в добу. І от до того, що курочки раз в добу назбиралося за кілька років стільки, що виникла самошедша проблема, а куди його дівати, власне кажучи. Там в тій Голландії, ви бачили по карті, це три тернопільських області. І кури мали перспективу за всю Голландію. І тоді їм підкинули думку з приводу того, що якщо з курячого того самого робити компост для вирощування печерець, то тоді послід курячий втрачає оцю надмірну активність, після того не можна удобрювати поля. І плюс до того, що в залишку будете мати такий делікатес. В результаті в Голландії цілком офіційно, десь біля Роттердама, по-моєму, є пам'ятник печерець. Тому що Голландія врятувала маленьку і горду країну від крупних неприємностей. Печерець врятувала. Так що в нас там далі йде? Далі в нас йде гуляш. До речі, ми по назві чогось наївно і довірливо думаємо, що гуляш – це угорська страва. Виявляється, нічого подібного. В Угорщині 20 сортів гуляшу, видів гуляшу, а в Німеччині більше 300. Якщо гуляш – це все-таки страва німецька, тільки з угорською назвою. І завершує всю цю кулінарну географію Польща, звичайно, бігус. Один з сортів якого так само робиться з печереця. Хоча, якщо в бігусі з печерецями не покласти два сорти м'яса, то це не буде. То бігус. І ніякі печереці тут не поможуть. От, така приблизно, тут у нас кулінарія. От, і, в принципі, на цьому я вважаю, що балачку в режимі монолога пора звертати, тому що дуже добре, коли балачка відбувається в режимі діалога, тобто в режимі питання-відповідь. От, якщо у кого раптом виникли питання, то прошу їх звигати. Прошу дуже. Перший Христос Воскрес, мені просто впало в око, я кажу, що всі ці просто А3 книжки, якщо особливо дивитися здалеку, то вони ніби визнята. І закрадається така думка, чи не видавались вони в спірці, і чи не видавались вони в один і той же час, і чи не видавались вони, очевидно, що в одним і тим же видавцем. Це серія, книжечка на кухню. Ага. І при чому, що здорово, що зазвичай серію справді перше придумують видавництво. Угу. А тут була ситуація абсолютно геніальна. Ми працювали таким невеличким творчим об'єднанням, яке там неофіційно називалося «Молоді голоси Погорини». Це було кілька авторів з Рівненщини, кілька авторів з Тернопілля. От, і трошки волиняків. І відверто кажучи, після одного особливо успішного виступу, тепер вже можна сказати, яке то вже не є секрет. Ми сиділи в приміщенні Рівненської обласної організації спілки письменників, їли сир твердий і запивали його коньяком. От. І коли от вже сиру ставало все менше і менше, а коньяк все залишався, то почались якісь пошуки спільних тем для розмови. Ясне діло, що якщо дівчата п'ють самі, то вони рано чи пізно починають розказувати про те, що зовсім нема що вдягнути, зовсім нема місця в шафі, і всі чоловіки сволочі. Хлопи, як п'ють, вони в основному спочатку балакають про те, як клапани виставити в машині, потім про те, що потім про війну, а в кінці дівчат краще вам не знати. А тут була така якраз міжнародна, так би мовити, група. І з'ясувалося, що спільна тема наша для розмови – це кулінарія. І слово за слово, і ми між собою оголосили такий ніби конкурс на написання повісті, причому повість повинна була відповідати таким параметрам. Повість мала вкластися в 48 сторінок.
Дія повісті. Ну, ні, по 22 рядки сторінка. Ага. Так. Значить, дія повісті має вкластися в 48 годин. І люди в повісті, герої повісті мають 6 разів їсти. І у цих 6 рецептів має бути приготовлено автором, випробовано на добровольцях, і після того сфотографовано і поміщено в книжку. Ну, як люблять тепер писати в фільмах, при зйомках жодне звірятко не пострадало. От, всі книжечки, ну, тобто всі страви, які в книжечках, вони випробувані на це. Причому деякі неодноразово і жодного летального випадку не зафіксовано. От, відповідно, оскільки тоді якраз у нас з Марійкою вийшов роман «Де скарб твій», де, до речі, він продавався донедавна тут на полицях цієї чудової книгарні, то де головною інтригою роману в результаті виявлялися печереці. То, відповідно, от цілий ряд людей взялося теж писати про печереці, бо про них вже щось було і це було цікаво. Плюс до того, це був такий, ну, продукт на той час недооцінений, тому що всі знали, що воно ніби є, але мало хто знав, ну і що з цим далі робити. Оскільки Марійці вже було не цікаво писати про печереці, вона взялася писати про полбу. Ще є кілька у нас авторів, які пишуть про інші зовсім явища кулінарії. Зокрема, мені приємно повідомити, що зовсім скоро один тернопільський автор теж вийде в цій серії. І книжка його буде, не повірите, про пшено. Про ту крупу, яку ми зазвичай вважаємо ціплячим кормом. І яка, тим не менше, ну, надзвичайно корисна, якщо її правильно зготувати, і яка дуже довгий час рятувала населення середньовічної Європи від цілого ряду проблем, заморок і хворінь. Так що серія продовжуватиметься, я так думаю, ну, звичайно, якщо не буде Третьої світової або нашестя освободітелів, бо тоді доведеться друкувати іншу літературу трошки. Але, власне, зовнішнє оформлення, воно пов'язане з двома речами. В першу чергу, формат підбирався максимально зручний якраз для кухні. От чому ми ці книжки не дали такого елегантного корінчика, щоб книжка гарно виглядала на полиці і так далі. Попередня Марійчина книжка, яка називалася «Печереця для мудрої господині», була зроблена якраз з корінчиком. Вона дуже елегантно виглядала, в шафі і так далі. Але одна проблема, книжка з корінцем не хоче лежати на робочому столі в кухні. Вона закривається. І відповідно ми мусили зробити зошитом для того, щоб господиня могла на потрібному їй місці розгорнути, затерти пальцем і покласти, щоб книжечку було видно. Формат оцей, звичайно, вибраний з цією точкою зору, що на наших оцих кухнях теперішніх не проблема знайти місце по ширині, але майже завжди проблема знайти місце по довжині. Ну і, звичайно, книжечка зроблена максимально великими буквами, знову ж таки, щоб в приблюденькому освітленні ті букви були видні. Дуже довго, відверто кажучи, ми мордувалися з оцією, ну, з самим оформленням. Тому що, ну, як зробити, щоб книжка була по-різному, разом з тим, щоб вона була чимось однакова і щоб це більш-менш прийнятно виглядало. І закінчилось все тим, що, по-моєму, то й мені вшибнуло в голову. Тобто тобі вшибнуло? Я взяв одну з Марійчиних фотографій, яка не ввійшла в книжку в якості фотографії, витер з тарілки в фотошопі страву і вирішив, що сюди можна порозміщати портрети авторів. І, відповідно, таким чином ці книжки стали виглядати однаково. Їх можна собі потім у випадку чого використовувати в кухні, можна збирати в блок. І взагалі багатько чого з ними можна робити, бо книжка в кухні – це дуже корисна річ. Взагалі, як показують соціологічні дослідження, зараз книжку найбільше читають в громадському транспорті, в кухні. І ще в одному місці. От. Ну, оскільки книжки для транспорту зараз робить багато хто, а книжки для того третього місця багато хто пише, то ми вирішили зупинитися на золотій середині і от робити книжечки для кухні.
От, плюс до того, зараз в роботі серія, яка буде в два рази більша по площі, і яка буде називатися «Поки мама на кухні». Це буде серія дитячих розмальовок для того, щоб ту дитиняку нарешті можна було на 20 хвилин десь посадити в кутку і спробувати щось зготувати. Так, ну і третій такий проєкт, який в нас робиться, це проєкт, який зараз тільки стартував, називається він «Вне слово». Це такі книжки зовсім прості, зовсім прикладні, там від 48 до 90 сторінок, вони такого малюсенького кишенькового формату, з дуже лаконічною чорно-білою вкладиночкою, і кожна книжечка присвячена або якійсь цікавій людині нашої історії, або якійсь цікавій події. Зокрема, вже вийшли книжечки про Уласа Самчука, про Ольгу Романівну і її чоловіка Володимира Васильковича. Володимир Василькович – це племінник того дядька, пам'ятник якому і його коняці стоїть у вас тут біля... Так. Це племінник Данила Галицького, відверто кажучи, набагато більш толковий. В плані як політичний діяч, і як. Це є, бо Данило Романович, він все-таки недаремно любив їздити в червоних пінжаках із ципурою на шиї. Це такий один з перших братанів конкретно у нашій історії. А розумовою працею займалися інші його родичі. Василько Романович, брат Данила Галицького, Володимир Васильович Клінович. От, і зараз в роботі книжка про людину, яка народилася в Шумському районі в селі Титиківці, а поховані його тлінні останки в Тернополі. Це письменник, музикант, богослов. Арсен Річинський, який за свої переконання спочатку 10 років відсидів в Польщі, а потім 15 років відсидів в радянських таборах. Коли його звільнили з табору, то не дозволили виїхати назад в Україну. Він працював в Казахстані, оскільки був висококваліфікованим лікарем, то він в Казахстані налагодив таку галузь медицини, як гінекологія. І в Казахстані його ще за те шанують, але для нас він найбільш цікавий, звичайно, як автор богословських матеріалів, як автор літургії і як автор цілого ряду художніх текстів. Ну, зрештою, вийшла, то не можна навіть сказати книга, і не можна сказати, що вона вже толком вийшла, бо вона буде перероблятися. Книжечка, яка називається «Терція», це збірка віршів на музичну тематику. Там перший шматок, ну, оскільки ми маємо дивовижну купу різних цікавих музичних ювілеїв в цьому році, ми маємо 330 років від дня народження Йоганна Себастьяна Баха в березні, маємо 210 років з дня народження Фредерика Миколайовича Шопена, і маємо, ну, ще цілий ряд там таких дрібнішечких. То в результаті в цій книжці «Терція», перший розділ – це розділ «Слухаючи Баха», другий розділ «Слухаючи Шопена», третій розділ називається «Переклади з колишньої». Це шлягери світової естради часів моєї молодості, 80-х, 90-х років вже минулого, Богу дякувати, століття. Ну і четвертий розділ – це розділ, який називається «На власний голос». Це вже свої пісні, написані в 80-х, 90-х і частково в 2000-х роках. От. Правда, «Межі люди» я її поки що не дуже допускав, тому що одна авторитетна читачка, думкою якої я дорожу, отримавши ту книжку, покрутила її в руках і сказала: «Синюк, за що ти себе так не любиш?» От. То в результаті, значить, доведеться обкладинку переробляти. От, і як тільки художника відвідає натхнення, щоб ту вкладинку переробити, ми її зразу надрукуємо, книжечку перетягнемо, от, і тоді вона вже в «Межі люди» піде. До речі, книжечка цікава тим, що вона буде максимально бюджетна, я думаю, що навіть в магазинних цінах вона не вилізе за 12 гривень. Все дуже просто, казка обман.
сонячний острів, ликнув туман. Замків з повітря не носить земля, хтось помилився, ти або я. Просто немає гір золотих, зорі спадають в руки чужих. Тяжко за птицю між галок знайти, хтось помилився, я або ти. Лиш в березні рано тануть сніги, і в океану теж є береги. Кожного гріє віра своя, хто першим спіє, ти або я. Ну, оригінал впізнав я. Це, власне, така тенденція перекладати. І ці речі мене відвідала тоді, коли я довідався, що у Польщі дуже люблять пісні Булатова Куджави. Ну, страшенно вони їх там в Польщі люблять, тому що і Куджава любив Польщу, і Агнєшко Осєцьку багато перекладав і пропагував в Радянському Союзі. Але вони там у Куджаву люблять в перекладах польської мови. От є кілька пластинок, кілька дисків, на яких видатні польські співаки, актори, діячі авторської пісні співають у Куджаву в власних перекладах. Я, наприклад, тихенько випав, коли почув, як Богдан Лазука співає. Достане мундур бронь до шафки ключик, кондуктор бачность почні мені научи, бо там і наша впінькну зім'ю зміже, як Латву бить жовнежем, жовнежем. Я ж зобразив, що пісня надзвичайно актуальна, особливо, якщо її заспівати отако. Дадуту воїнтор зі форму й каску, бушлат на ваті й балаклаву маску, кірзу на пострах вуличка морбати, як круто будь солдатом, солдатом. І пофіг всі проблеми і турботи, не треба ні зарплати, ні роботи, іди собі і бався автоматом, як круто будь солдатом, солдатом. А якщо би фігня якась случилась, не знай, вітчизна так розпорядилась, іди і вважай себе невинуватим, відпускником, солдатом, солдатом. Іди і вважай себе невинуватим, відпускником, солдатом, солдатом.